Станція очисних побутових стоків встановлена на відстані близько 3 кілометрів від Південного Бугу. До впадіння у водойму нечистоти, які зливають до очисних споруд, протікають каналом. Житель Нової Одеси Іван Чалапчий говорить, зараз тут смердить не так сильно, як влітку, коли спекотно. Щодо неправильної роботи очисної станції та забруднення Південного Бугу, неодноразово звертались до міської ради. Нам дала міська рада відписку про те, що поки воно доходить до річки Південний Буг, що воно очищається в процесі природним образом. Як воно може природним образом очиститися? Міський голова Нової Одеси Олександр Поляков говорить, сморід у місті від очисних споруд практично не відчувається, відколи не працює та не зливає свої відходи місцевий сирзавод. А результати проведених досліджень води на сьогодні, за словами міського голови, більш-менш нормальні. У висновку ж Державної екологічної інспекції після проведених досліджень проб води з Південного Бугу йдеться. За результатами вимірювань зафіксовано перевищення гранично допустимої концентрації для вод рибогосподарського призначення по сульфатам та по нафтопродуктам. Станція приймає фактично побутові стоки міста, але все ж таки вона потребує реконструкції. Цю реконструкцію ми плануємо зробити. У нас розроблений проєкт, який пройшов експертизу, готовий до фінансування ще в 2019 році. Сума проєкту складає близько 14 мільйонів гривень. Втім, сума у 14 мільйонів для бюджету Нової Одеси не підйомна, говорить Олександр Поляков. Міська влада звертатиметься до обласної ради з питанням виділення грошей на єдиноразове внесення бактерій до очисних споруд в сумі близько півмільйона гривень. Крім того, проєкт вже подали до Державного фонду регіонального розвитку. Екологія порушена, дуже сильно порушена. Кожен мешканець нашого міста в якій мірі і страждає від цього. Населення Нової Одеси – близько 12 тисяч людей. Всі нечистоти міста зливаються в очисні споруди. Проєкт на реконструкцію існує вже 3 роки. Втім, коли почнуть роботи – невідомо. Прогнози сьогодні не можу сказати, тому що ще в офіційну площину ми не вивели це питання. Але ставиться питання ми будемо. Представники Держекоінспекції Миколаївської області нададуть коментар Суспільному щодо стану води у Південному Бузі в акваторії Нової Одеси 20 вересня. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.